Президент Франції Еммануель Макрон узявся реформувати ЄС. Його пропозицію публікують сьогодні у 28 країнах євроспільноти. Французький лідер пропонує запровадити у всьому Євросоюзі однакову мінімальну зарплату, а також створити Європейське агентство із захисту демократії, яке забезпечуватиме прозорість виборів у кожній країні. Окрім того, серед його задумів – Європейський кліматбанк, що фінансуватиме екологічні проекти, Рада внутрішньої безпеки і Агенція прикордонних сил. Вже до кінця року Макрон хоче скликати конференцію, під час якої країна домовиться і пізніше реалізують запропоновані ним зміни.